На рахунок протезування, на рахунок протезування є особа, яка співпрацює з американською фірмою, і які готові наразі по 4 особи брати під свою опіку, вести їх в Штати, і там вже відбувається це протезування абсолютно безкоштовно. Тернополянки допомагають пораненим українським захисникам, які перебувають в міських лікарнях. Серед волонтерок – сестра військового Назара Гушпи та Раїса. Захисники, вони вже опиняються самі на один своїм болем. І дуже добре, коли захисник поранений має сильний тил, підтримку, друзів, сім'ю, родичів, які допомагають йому саме в адаптації, в реабілітації, в оздоровленні. Але не всі мають таку можливість, тому що багато захисників, які з окупованих територій, які не мають рідних, які не мають сім'ю, або залишилися при певних умовах самі і складних життєвих обставинах, які потребують допомоги. Раїса Коляда почала волонтерити у перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку жінка готувала допомогу для підрозділу, в якому воює її брат. Нині вона разом з подругами відвідує військових у тернопільських лікарнях. Кожна, напевно, з нас має свій профіль, який там більше вона займається. Одні там транспортуванням допомагають, одні з юридичною освітою допомогою, з документами. І такі, хтось по запитах закриває, хтось там воду, хтось там якісь солодощі пече, хтось привозить одяг, хтось привозить якісь засоби особистої гігієни. Тобто якась кожна з нас має якийсь свій напрямок, який закриває. Долучилася до групи волонтерок і тернополянка Руслана Мельник. Жінка каже, на початку повномасштабного вторгнення планувала йти воювати, але вирішила залишитися. Розповідає, зайнялася відновленням втрачених документів для військових. Перший раз я попала в лікарню 1 січня, ми з подругою. Вона мене попросила, щоб я допомогла їй завести деякі продукти. І я зайшла в лікарню, і перше, що в мене було, мені здавалося, що я хоч медик, але якщо я зайду, я буду плакати. Запитів дуже багато, але я особисто на себе беру відповідальність за відновлення документів. Тобто у хлопців є проблеми з паспортами, тому що вони або втрачені, або вони в дуже поганому стані, оскільки там, де змогли намокнути, буде бути закровавленими, тому ці документи треба відновлювати. Надія Левицька волонтерить з 2014 року. Під час повномасштабної війни жінка долучилася до волонтерської групи, яка опікується пораненими бійцями. Це запити матеріально-технічного характеру, запити щодо відновлення документів, запити щодо дрібних якихось таких послуг. Тобто, уявімо собі картину, це заклад в місті Тернополі, де перебуває, припустимо, боєць іншого регіону. Ну, візьмемо, наприклад, Полтавщину. Так? Він не знає, куди звернутися для відновлення паспорта України, паспорта закордонного, який був втрачений, можливо, для відновлення банківської картки. Допомога захисникам, які проходять зараз реабілітацію, чи це ваші друзі, чи це ваші знайомі, де б ви не знаходилися, чи в Тернополі, чи за межами якогось іншого міста, чи за межами країни. Це інвестиція в наше майбутнє, в здорове суспільство, в здорову націю, де люди допомагають один одному. Волонтерки також організовують дозвілля для поранених військових і допомагають їм з поверненням додому. Людмила Подькалець, Андрій Бодак, Суспільне, новини, Тернопіль.